У першій грі зустрілись команди Рівненської та Вінницької дитячо-юнацьких спортивних шкіл Олімпійського резерву. З рахунком 69-36 перемогли вінничани, проте спортсмени з Рівного вже ставали переможцями різноманітних змагань і в цьому турі у них високі амбіції. Маємо багато перемог, ми налаштовані тільки на перемогу. Ми багато виїжджаємо на всякі ігри і сьогодні в Житомирі ми також плануємо виграти. Через карантин не змогли приїхати дві команди з Чернівців, тому команда Житомирської дитячо-юнацької школи номер 1 сьогодні грала з командою Бердишева товариську зустріч, а в наступні дні зустрінеться з іншими суперниками своєї ліги. Ми багато вже виграли, і медалі, і кубки є. Ми хочемо перемогти, щоб прийти далі до фіналу. Загалом у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі беруть участь 40 команд, які грають у різних зонах. Зараз грають групи, потім які команди займають перші-другі місця, попадають в такий плей-офф. І будуть оприділятися перших 8 місць кращих. От бороться за золоті, срібні і бронзові нагороди. Ну, а всі остальні команди розігрують місця вже там з 9 по 40. Сергій Богінський, Сергій Базилюк, новини Житомирщини.